Виставка, яку хочу побачити. Таку назву має новий проєкт у галереї «Артсвіт». Це інтерактивний показ, авторами робіт стають самі відвідувачі. Звідси й назва виставки, тож як оцінили ідею гості галереї і що вони створили на експозиції – далі у сюжеті. Зараз ми не в виставці в класичному розумінні. Як ви бачите, тут немає картин, тут порожній простір. І це проєкт саме про простір. Це про простір для роздумів. Простір для того, щоб ви зосередилися на тому, що саме ви хочете побачити. Такими словами відкрила свій проєкт Олександра Шовкун, робітниця галереї і авторка виставки. В цьому і є основна суть показу. Відвідувачі за допомогою штучного інтелекту відтворювали свої ідеї. Ми побачили, що в нас дуже сильно змінилася аудиторія після початку повномасштабного вторгнення. І галерея «Артсвіт» для декого стає першим кроком для знайомства з сучасним мистецтвом. І цей момент є для нас доволі відповідальним. Ми відчуваємо потребу в спілкуванні, можливо, роз'ясненні відвідувачам і просто навіть розмова про сучасне мистецтво і про мистецтво загалом. Переосмислення сенсу виставок – ще одна з цілей проєкту. Під час перегляду картини у відвідувача в голові виникає два питання. Що хотів сказати автор і що я бачу в цій роботі? Виставка, яку хочу побачити, ламає стереотипи і ставить відвідувача на місце автора. Мені сподобалась ідея того, що ти можеш уявити та створити те, що ти відчуваєш, те, що тебе надихає, і побачити це за лічені секунди, тому що я не художниця, але я з задоволенням малювала б картини, але так як я розумію, що так як я відчуваю результат, я не зможу його реалізувати, то така виставка дозволяє це отримати і відчути себе таким творцем. Процес створення картин дуже простий. У галереї стоять гаджети, на яких відкрита програма зі штучним інтелектом. Відвідувачам потрібно лише ввести свої бажання і подивитися результат. Мені дуже подобається в тому плані, що це не якесь законсервоване мистецтво, куди ти приходиш, стоять якісь діди, які з того тому навчалися в Московському государственному університеті і розказують тобі, ви неправильно розумієте сенс цієї картини. Тут має бути так, ти приходиш, ти показуєш якийсь свій запит. На виставку також завітали відомі дніпровські фотографи і художники. Один з них – Марк Мілов. Мислі, задумка виставки інтересна, але поки що це на рівні гри, ну, собственно говоря, грати теж треба. От поігрався. Виставка, яку хочу побачити, працюватиме до 10 червня у галереї «Артсвіт». Вхід – вільний. Даниїв Ніколаєнко, Юрій Смірнов, Open News, телеканал «Відкритий».